Проект рішення за основу та в цілому. Прошу голосувати. 23 за, 1 утримався. 200 тисяч гривень виділять із бюджету міста на покращення матеріально-технічного стану обласного військового інституту. Мене питання, чому тоді пріоритет військового інституту на бойові частини? Вона готова зараз бойові частини і формує ту молодь, яка буде завтра заступати. Окрім того, 1 мільйон гривень громада виділить у рамках програми безпеки і профілактики злочинності для УСБУ у Житомирській області та півмільйона для потреб зведеної бригади Нацполіції «Воля» і новоствореного стрілецького батальйону. Планували спочатку 200 тисяч. Суму скоригували після виступу очільника Бердичівської поліції. На 200 тисяч що можна придбати? На ці кошти, що 500 тисяч, ми планували купити як мінімум тепловізори. Один тепловізор, ви самі розумієте, в межах десь 60 тисяч, ну плюс-мінус. Далі, тепловізійні приціли, вони теж ще дорожче, всі розуміють, да? Хто стикався з цим, волонтери і так далі. Це каски, це можуть бути плити, брони і так далі, рації, яких, звичайно, не вистачає. Тому я звертаюся до вас із проханням виділити все-таки не 200 тисяч, а 500 тисяч. І я вам обґрунтував, чому. Значить, в цих батальйоні і зведеній бригаді навіть мінімум з Бердичева 20 чоловік служить. 20 чоловік з Бердичівського районного відділу поліції пішли добровільно служити в цей батальйон і зведену бригаду. Тому навіть для того, щоб допомогти нашим землякам, прошу виділити ці кошти. Тому що 200 тисяч, ну це, знаєте, це не для, ну ні про що. Я розумію, що бригад багато, прохань багато, але в цьому році я прошу у вас вперше ці гроші. І жодної гривні в цьому році із міського бюджету на поліцію не пішло. Зараз ми в цю сесію передбачаємо зменшення кошторисних призначень на оплату праці апарату управління в сумі 382 тисячі гривень. Саме тому ця сума була розподілена 200 тисяч військового інституту і 200 тисяч поліції. Але якщо приймуть рішення депутати все-таки збільшувати суму, тоді є варіант, щоб зменшити суму управлінню освіти, тому що вони за рахунок своїх перерозподілів зможуть здійснити це придбання. Зі слів начальниці фінуправління, загалом, аби задовольнити усі звернення від військових частин, що нині надійшли до міськради, потрібно щонайменше 38 мільйонів гривень. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК «Вік».